Вітаємо вас в ефірі телеканалу «Буковина», телевізійна студія А3. Сьогодні у нашій програмі говоритимемо про те, як буковинці зустріли Новий рік, які правопорушення фіксували правоохоронці, які надзвичайні ситуації виникали та за якою допомогою медиків зверталися буковинці. Я з приємністю представляю гостей нашої студії. Святослав Кішлар, начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Андрій Андроняк, заступник начальника відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління ДСНС України в Чернівецькій області. Дмитро Мандришура, тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира батальйону управління патрульної поліції в Чернівцях. Та Богдан Головацький, заступник директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Я вітаю вас у нашій студії. Телеглядачам нагадаємо, що телевізійна студія 3 у прямому ефірі, тож ви теж можете долучитися до нашої розмови, зателефонувавши за номерами 55-55-01, 55-55-02 та 55-55-03. Будь ласка, будьте активними, ставте запитання гостям нашої студії. Розпочати ж нашу розмову я пропоную з того, що було дуже багато масових заходів під час святкування Нового року. Чи були переведені управління поліції на, скажімо так, посилений режим роботи? Скільки правоохоронців охороняли громадський порядок і які правопорушення фіксували? Будь ласка, пане Святославе. Доброго дня ще раз. Хотів би, користуючись нагодою, в першу чергу привітати всіх з Новим роком і наступаючим Різдвом Христовим. А тепер до теми. Весь особовий склад поліції на ці свята був переведений на посилений варіант несення служби. Такий варіант несення служби залишається і на сьогодні до закінчення всіх свят. В цілому, продовж періоду 31 по 2 число, по області було проведено більше 300 масових заходів, в яких взяли участь більше 40 тисяч громадян. Особовий склад, який забезпечував правопорядок, можна вже чітко зафіксувати, забезпечив, як то кажуть, перебування громадян на цій території мирне перебування, тобто не було допущено жодних порушень громадського порядку. Ті дріб'язкові порушення, вони припинялися, громадянам робили зауваження, тобто нічого резонансного не відбулося. Якщо брати по оперативній ситуації, то ніяких загострень кримінальної ситуації ми не зафіксували. В цілому громадяни зверталися впродовж доби не більше 300 разів. В період з 31 по 2 нами зареєстровано 47 кримінальних правопорушень, здебільшого це крадіжки. Знову ж таки, жодних резонансів, тяжких та особливо тяжких злочинів не допущено. Пане Андрію, яка ситуація була у управлінні надзвичайних ситуацій? Чи переведені також на посилений режим роботи? І чи сьогодні фіксуєте надзвичайні ситуації? Також підрозділи пожежно-рятувальні були переведені на посилений режим роботи. Протягом новорічних свят в Чернівецькій області трапилося 9 пожеж. На жаль, загинула одна людина. Так, у селі Подвір'ївка Кельменецького району у житловому будинку, де проживав 87-річний громадянин, виникла пожежа. Причиною пожежі, ймовірно, сталося порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Пожежа була на малій площі, але це все рівно спричинило загибель цієї людини. Також пожежі виникали у Сторожинецькому, Вижницькому і місті Чернівці. Чи ми можемо говорити про те, що у більшості випадків, коли трагічні такі випадки, причиною стає саме недбалість самих господарів будівель? Ну так, звичайно. Особливо під час святкування новорічних свят люди втрачають пильність і завдяки от їхній недбалості, неуважності, люди втрачають життя, майно і через пожежі. Пане Дмитре, патрульна поліція теж контролювала громадський порядок у Чернівцях. Скільки щодня на патрулювання виїжджає бригад, якщо можна так сказати? І що найчастіше фіксували, які правопорушення? Ну, переважно щодня у нас виїжджає на лінію близько 25 автомобілів. В новорічну ніч, а також 1, 2 та 3 числа залучалися додаткові сили для того, щоб забезпечити охорону прав і свобод людей, тому що були місця, де скупчилась велика кількість людей. І для цього у нас виставляли піші патрулі, які слідкували за тим, щоб не порушувалися права і свободи громадян, щоб була публічна безпека.
Дуже часто чуємо повідомлення про те, що поліція затримує водіїв на підпитку. Чи були такі у новорічну ніч, і які сьогодні до них заходи застосовуються? Звичайно, були такі в новорічну ніч, але, як на диво, був всього один водій в стані алкогольного сп'яніння, якого патрульна поліція зупинила в ніч 31 на 1 число. Я вважаю, що за цей час наші громадяни стали більш свідомими, і не така велика кількість водіїв з 31 по 4 число були зупинені патрульною поліцією в стані сп'яніння. На даний момент всього 26 водіїв, виходить, за 4 сутки керували автомобілем в стані сп'яніння. Це за статистикою менше, ніж зазвичай? Ну, якщо бувають ночі, коли у нас патрульна поліція спиняє 8 водіїв, 10 водіїв, які знаходяться в стані сп'яніння, то, в принципі, в ніч 31 на 1 був всього один водій. Маємо телефонний дзвінок від телеглядача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір, з Новим годом, Геннадій Деков, правозащитник, журналіст. У мене к двом гостям по вопросу, соответственно, это к Святославу Кишлару и Дмитрию Мендершору. Соответственно, начну с Кишлару, Святослава. Соответственно, как всегда, идет грубое нарушение законов, и в частности, с точки зрения, вот вы говорите, никаких, соответственно, нарушений не было. Это, правда, не касается новогодних, говорится, ночи, но, собственно говоря, это уже в преддверии новогоднего праздника и так далее. Было коллективное обращение генеральному директору ТРК «Буковина» к дню. Мы пришли, соответственно, с коллективом, причем там и инвалиды второй группы, и пенсионеры, то есть все люди в солидном возрасте и с инвалидностью и так далее. Прием не состоялся. Там не было не только годнюк, хотя накануне, за два дня до этого, мы договаривались соответственно, с ответственным секретарем, она записала, сказала, чтобы мы приходили. В данном случае. Прием не состоялся, грубо было нарушено. Мы все это зафиксировали, написали, соответственно, коллективную жалобу. В данном случае вызвали даже патрульных полицейских, которые приехали и так далее, дали объяснение и прочее в этом отношении. Какая судьба, соответственно, нашего обращения? Насколько я знаю по закону, при административных правонарушениях в данном случае дается 10 дней только на проверку. Прошло уже 21 день с момента, это было 15 декабря еще. И, как всегда, опять же, грубое нарушение. Никто никому ничего не сообщает, ничего никого не уведомляет, что было предпринято, соответственно, по данному факту правонарушения. И теперь Дмитрий Мендершор. Ну, наверняка вы уже знаете, кто я, что и так далее в этом плане. Тем более я достаточно активно уже несколько лет занимаюсь именно правонарушениями дорожных правил, да, правил дорожного движения Украины. Так вот, в частности, это уже прямо перед Новым годом. Я вызвал, соответственно, на перекресток угол там Соборная и Героев Майдана, где уже на протяжении длительного времени просто устроили, грубо нарушая правила дорожного движения, себе устроили парковку, значит, государственной службы охраны. Автомобили там паркуются не просто так, ближе 10 метров от перекрестка пешеходного перехода, а прямо на пешеходном переходе. Понимаете? Вот последний раз, когда я вызывал, там просто-напросто, я же говорю, стояли, перекрывая даже пандусы. То есть людям, даже тем же инвалидам, а сейчас перед Новым годом, там же масса народа, там и дети, там и взрослые, кто угодно. И они должны были, соответственно, на себя, нарожая, да, на баспеку, выходить, соответственно, прямо на дорогу, чтобы обходить машины государственной охраны. Ну что это такое? Я подошел, там сидели водители, сидела полная машина в одной, другой машине, там 4 машины. И они там, я же говорю, на длительный период устроили себе вообще парковку незаконно. Подошел к водителю и так далее. Начал просто смеяться мне в лицо. Когда я сказал, что я вызову полицию, вызывай. Ну, вызвал. И что дальше произошло? Как действовали ваши патрульные полицейские? Грубо нарушили полностью все, что возможно было. То есть в данном случае они корпоративные типа, да, защита. То есть защищали типа своих. То есть ничего не предприняли. Тоже на их глазах, соответственно, подъезжало еще, наверное, штук 30 подъезжало машины, и то же самое парковались уже не охрана, а другие. Абсолютно тоже ничего, они просто издевались надо мной. Я достал тогда камеру, начал это все снимать. Кстати, препятствовать начали мне съемки. Особенно один там патрульный полицейский. Вообще, типа, у меня нет никаких законных прав, съемки там вести и так далее. Не представлялся и так далее и тому подобное. И это же происходит уже многократно, к сожалению. Не только этот случай. И не только, соответственно, с государственной службой охраны. То есть, смотрите, 10 месяцев, уже чуть более 10 месяцев, как вы уже, собственно говоря, ну, типа пытаетесь, да, наводить порядок в нашем городе, в частности, по парковкам. Скажите, пожалуйста,
какой результат за 10 месяцев? Я вам скажу, какой. 0,001-тысячная может быть. Как вы всегда хвастаетесь там на Калинке, на парковке, типа вы что-то там, типа навели какой-то порядок. И то мне тоже звонили неоднократно оттуда, жалуясь там в других местах, даже возле Калинки, какие грубые нарушения. Кстати, один раз это грубое нарушение парковки привело к аварии там даже. Вот какие последствия. То есть за 10 месяцев практически никакого результата. Вы абсолютно не реагируете, соответственно, я же говорю, на грубейшие нарушения парковок. А подъезжая сюда, постоянно 22-я статья. То есть вообще ничего не предпринимают и отпускают. Соответственно, еще начинают входить со мной в спор в присутствии правонарушителей. И правонарушители грубо ведут себя, нецензурно оскорбляют и меня, и тех же полицейских, и так далее. Я уже молчу, вы и угрожают, и прочее, нападают на меня. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок, пане Геннадію. Маємо ще гостей у студії, які можуть прокоментувати ситуацію. Ну, будь ласка, пане Святославе. З приводу колективного звернення Геннадія Гекова ми проведемо перевірку. Я зараз не готовий проінформувати населення про результати розгляду колективного звернення. Я додатково вже письмово ми проінформуємо ініціаторів про те, яке рішення було прийнято. І друге запитання стосувалося паркування машин Державної служби охорони. Будь ласка, пане Дмитре, як можете прокоментувати? Ну, на рахунок того, що там Державна служба охорони припаркувалася там, де не потрібно, я думаю, тут у нашому місті дуже багато є автомобілів, не потрібно акцентувати увагу саме там на автомобілі Державної служби охорони. Я їх не захищаю. Є в нас проблема з паркуванням. У нас місто з вузенькими вуличками, да, з великим обсягом транспорту. І, звичайно, кожен день дуже багато автомобілів порушують правила паркування. Якщо свідомі громадяни бачать автомобіль, який грубо порушує правила дорожнього руху, не так важко взяти, зателефонувати на 102, приїде екіпаж патрульної поліції і обов'язково прийме відповідні міри. За це є штраф згідно статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо порушення водія не є настільки грубим і щоб не створювало там перешкоди для пішоходів чи для інших учасників дорожнього руху, можна підійти, поспілкуватися з водієм, показати йому його правопорушення, попросити забрати транспортний засіб, що, в принципі, ми дуже часто робимо. За такі порушення, які не є дуже грубими, ми стараємося спілкуватися з водіями, вказувати їм на їхні помилки, на їхні правопорушення. Тому, ну, я впевнений, якщо людина зателефонує на 102, приїде екіпаж патрульної поліції, вона попросить відреагувати, екіпаж однозначно відреагує. Пан Геннадій сказав про те, що він телефонував і приїхали патрульна поліція, але реакції відповідної не було. Ну, якщо є правопорушення, неважливо, чи це автомобіль Державної служби охорони, чи це автомобіль звичайного громадянина, є закон, згідно якого патрульний повинен діяти. Тобто, чи є сьогодні така практика, що водій, який кілька разів неправильно припаркувався, чи до нього застосовуються якісь дії? Постійно порушує цю норму? Перш за все, патрульний звертає увагу на те, яке це правопорушення. Якщо водій зупинив транспортний засіб на пішохідному переході і створив перешкоду для руху пішоходів, в свою чергу пішоходи своє життя та здоров'я вже ризикують своїм життям та здоров'ям, виходячи на проїзну частину в місці, де їм не можна цього робити. Звичайно, тут на водія складається відповідна постанова за таке грубе порушення правил дорожнього руху. Так само, якщо водій зупиняється на перехресті, чи обмежує для інших водіїв огляд території, ну, відповідно, так само. Якщо ж водій зупинився, скажімо, там, за 8 метрів до пішохідного переходу, що згідно правил дорожнього руху теж заборонено, поліцейський підходить, спілкується з водієм, вказує йому на його правопорушення, просить відпаркувати транспортний засіб, знайти місце, де можна буде згідно правил дорожнього руху припаркуватися. Маємо ще телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Вітаю, шановні. Доброго вечора. Свято наближається до величного свята Різдва, залишилось всього 2 дні. Власне, мене цікавить, що в цьому напрямку робиться відповідними службами, у тому числі правоохоронними органами, для того, щоб забезпечити правопорядок, особливо 6-го на 7-е, щоб дійсно, як кажуть, свята ніч залишилась святою ночю, і оці традиції, колядування і таке інше
які характерні для Буковини, і не тільки, щоб вони змогли відбутись згідно запланованого. Це перший момент. Другий. Мене також цікавить щодо профілактики. Я маю на увазі, в першу чергу, недопущення випадків травми від піротехнічних цих всіх заходи, я маю на увазі, коли проводяться, і в тому числі, ну добре, якщо це продається повнолітнім, якщо це не повнолітнім, от чи проводити в тому числі по торгових точках, чи проводити рейди щодо недопущення продажу неповнолітнім і малолітнім даної продукції. Чи є випадки вже зафіксовані в перед новорічні свята травмування від цих засобів? Також мене цікавить щодо профілактики нещасних випадків на водоймах. Я маю на увазі літ, де на деяких водоймах вже є, і деякі рибалки дозволяють собі виходити, і відповідно є ризик того, що тонкий лід може привести до катастрофи, тобто до нещасних випадків. Що в цьому також напрямку робиться, які є на сьогодні результати? Прошу відповідь. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Отже, перше питання стосувалося того, які превентивні заходи проводити для того, щоб спокійно зустріти Різдво. У першу чергу хотів би наголосити, сьогодні якраз в унісон запитання до сьогоднішніх заходів, які проводилися, я маю на увазі підготовчих, проведені координаційні наради з органами виконавчої влади, представницької влади і правоохоронних органів з метою розроблення плану дій по забезпеченню публічної безпеки під час святкування Різдва Христового. Можу запевнити всіх мешканців та гостей Буковини, що ми чергуватимемо так само по сильному варіанті, біля церков, де відбуватиметься святкове богослужіння, а також в населених пунктах, де будуть святкувати це гарне свято. Тобто ви можете бути спокійні, ваше дозвілля буде охоронятись правоохоронцями. Крім того, у нас створені вже посилені слідчо-оперативні групи, чергуватимуть вибухотехнічні групи в разі виявлення підозрілих або, не дай Бог, вибухових предметів, то у нас так само є люди, які професіонали, фахівці своєї справи, які зможуть правильно відреагувати і знешкодити той небезпечний предмет. Друге запитання стосувалося продажу піротехнічних засобів. Чи сьогодні це якимось чином поліція контролює, чи проводити відповідні рейди? Так, нами проводяться відповідні заходи. Зафіксовано більше 10 порушень як правил реалізації, так і використання піротехнічних виробів. Крім того, хотів би зазначити, що у нас не зафіксовано випадків серйозних травмувань піротехнікою, зокрема, лише один випадок, якщо не помиляюся, в Герцаївському районі, який стався через недотримання правил поводження з піротехнічними виробами, зокрема, чоловік травмував собі пальці, але нічого серйозного, як то кажуть, там, ніяких серйозних травм він не зазнав, але все одно звернувся до медичного закладу. Тобто заходи проводяться і відповідні міри реагування до порушників вживаються. Пане Андрію, що можемо сказати буковинцям для того, щоб запобігти таким випадкам травмування під час використання піротехнічних засобів? Яким чином їх використовувати? Де їх можна купувати, де не можна? І чи сьогодні варто це використовувати? Ну, перш за все, ці піротехнічні засоби слід купувати тільки сертифікованими. Також є ряд основних вимог під час застосування цих піротехнічних виробів. Забороняється їх застосовувати поблизу житлових будинків, особливо салюти, які летять до гори, тому що вони можуть залетіти або в вікно, або на горище, і це в подальшому може спричинити пожежу. Також нашим управлінням проводиться комплекс організаційних та практичних заходів, спрямованих на упередження виникнення надзвичайних ситуацій. Фахівцями управління проводяться інструктажі з населенням про дотримання правил пожежної безпеки під час застосування піротехнічних засобів для того, щоб унеможливити виникнення пожеж і надзвичайних ситуацій та травмувань. Як працювали, у якому режимі чи посиленому працювали медики у перші дні нового року, і які найчастіше виклики фіксували? Будь ласка.
На період свят центр екстреної медичної допомоги працював у штатному режимі. Тобто кількість бригад ми не збільшували. І відповідно викликів у нас було по відношенню до інших днів, звичайно ж, більше, десь на відсотків 50-60, але враховуючи останні тенденції до підвищення захворюваності на простудні захворювання, то кількість викликів було приблизно одинакова. Наші кореспонденти напередодні поспілкувалися із лікарями швидкої медичної допомоги. Я пропоную переглянути відеосюжет. Ми завжди викликали. Пані Галина працює у швидкій понад 30 років. Каже, новорічні свята – найгарячіша пора для медиків, адже буковинці так і не можуть навчитись відзначати їх без наслідків. В ніч на 1 січня 2017-го її бригада виїхала на допомогу вже через 10 хвилин після настання Нового року. Жартує, у медиків щодо першого новорічного виклику є свої прикмети. Ми всі дуже суєвірні. Якщо хлопчик, значить це має бути рік такий здоровий, бойовий. А нам взагалі здається, щоб рік не був бойовим. Ми хочемо, щоб він був спокійний. Всім цікаво було, хто ж буде перший в новому році, який виклик був. Був дитячий виклик, дівчинка 5 років, але яка хворіла декілька днів. Мама в поліклініку не зверталась, у дитини було 39,7. Отруєння алкоголем та висока температура – одні із основних скарг, з якими буковинці зверталися до медиків за період новорічних свят. Зазвичай у нас новорічні свята більш потребують стани, пов'язані з вживанням алкоголю і болями в животі, і інші питання. В цьому році і отруєння, звичайно, було випадки і наркотичного отруєння, і алкогольного отруєння. І коли ми чергували на ялинці 31-го, також в основному це було питання, пов'язані із вживанням перебором алкоголю. Де трошки є гігієна і людей зловживання, і неконтрольовано, звичайно, наслідок цього виклики швидкої допомоги. Також багато було викликів до дітей з приводу підвищеної температури. Всього за минулі вихідні до лікарів екстреної допомоги звернулися найбільша кількість постраждалих за останні 5 років – 262 чернівчан та 1350 жителів районів. 40% з них були екстреними внаслідок ДТП та серцево-судинних захворювань. До того ж, нагадують, швидка допомога має виїжджати лише в дійсно екстрених ситуаціях, адже траплялись і хибні виклики, коли здоров'ю громадян нічого не загрожувало. Багато викликів з приводу температури. Нам говорять, температура 39,5-40. Приїжджають лікарі, там температура 37. Де потрібен участковий лікар, потрібно, щоб назначили лікування. Попереду різдвяні свята, а тому лікарі закликають буковинців дбати про власне здоров'я, не зловживати алкоголем, не переїдати та не споживати сумнівні продукти. Подивитися телевізійну студію А3 в ефірі телеканалу «Буковина». Сьогодні говоримо про те, які правопорушення фіксували у перші дні Нового року правоохоронці, про надзвичайні ситуації та виклики швидкої медичної допомоги. Маємо телефонний дзвінок від телеглядача. Говоріть, будь ласка. Свята святами, але йдуть морози. Чули? До мінус 20 і нижче. В зв'язку з похолоданням на Одещині замерзло вже 4 людей. У сусідній Хмельниччині від Богу віддали душу троє. Небайдужий Київ на сьогодні обладнав 101 пункти екстреної допомоги безпритульним, щоб напоїти чаєм, обігріти і так далі. Тим часом безтолкова влада міста нашого робить тільки те, що обладнує тимчасові пристанища для бродячих собак. Ви можете сказати, що планується в цьому сенсі? Будуть у нас такі пункти тимчасового обігріву і надання допомоги безпритульним громадянам, не собакам, а громадянам? Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ну, будь ласка, пане Андрію, чи працюватимуть пункти обігріву, чи є стаціонарні такі пункти і тимчасові? Так, звичайно. Є мобільні пункти обігріву, які будуть застосовуватися при ускладненні погодних умов.
І також є стаціонарні пункти обігріву, і пожежно-рятувальні підрозділи готові розгорнути ці пункти для надання допомоги, в тому числі і безпритульним. Там також буде можливість випити гарячого чаю, з'їсти бутерброди, і пожежно-рятувальні підрозділи готові при першій потребі. Синоптики прогнозують уже на 5, 6, 7 січня значне похолодання, зокрема й на Буковині. Чи вже готові виїхати? Так, вже готові. У нас вже для цього все готово. При першій... Хто приймає рішення, що от уже працюватиме? Це місцева влада приймає рішення про розгортання цих пунктів обігріву. Якщо таке рішення буде ухвалене, то де будуть знаходитися ці пункти обігріву? У нас є проблемні ділянки доріг. Це дороги, підйоми села Михальча, Кам'яна, об'їзна дорога Чернівців, Недобоївці, Заражани і об'їзна дорога Хатина. Це там, де може при ускладненні погодних умов бути затори особливо вантажівок, і там оці мобільні пункти будуть розташовуватися. А стаціонарні пункти, вони визначаються місцевою владою, в кожному районі, зазвичай це десь поблизу лікувальних закладів або на території наших пожежно-рятувальних частин, це ми до цього готові. Чи цього року вже фіксували обмороження і якою є допомога цим людям? Ну, цю, по обмороженню, це, мабуть, медицина катастроф більше може розказати. Будь ласка, пане Богдане, чи фіксували цьогоріч уже обмороження, і чи як вберегтися взагалі, і що робити, якщо замерзли? Ну, на даний момент у нас по області зафіксовано не відмороження, а 6 випадків переохолодження загального. Тобто без відмороження, просто загальне переохолодження. Профілактика яка? Тепло вдягатися. Особливо не мочити ні одежу, ні ноги, і без потреби в легкому одягу не виходити. Якщо вже, не дай Бог, людина знаходиться в стані переохолодження, перш за все це треба зігріти, в першу чергу кінцівки. І для цих випадків у нас в бригадах є термопакети, які ми можемо допомогти, зігріти. Зараз ви знаєте, що ми отримали кільканадцять нових автомобілів, 34, в яких є індивідуальне опалення салону. Тобто, якщо бригада виїжджає на виклик з приводу переохолодження, це замерз, тобто бригада включає зразу з моменту виїзду отоплення салону, і пацієнта, чи хворого, чи потерпілого, ми доставляємо вже у теплий салон. Плюс термопакет, на собі випробували. Дуже хорошо зігріває і швидко. Якщо говорити для громадян, які просто замерзли, так, і прийшли додому, що перш за все потрібно зробити? Перш за все роздягнутися, зняти холодний одяг, випити теплого чаю і зігрітися, укутатись тепло. Дуже часто побутує така думка, що зігрітися можна алкогольними напоями. Чи це справді так, і чи не ризикує людина навпаки ще більше завдати шкоди своєму здоров'ю? Наскільки навчили фармакології, на морозі, на вулиці алкогольні напої тільки шкодять, тому що вони розширяють судини і збільшують тепловіддачу організму. В теплому приміщенні півстаканчика, стаканчик теплого вина, воно тільки сприяє розширенню судин і збільшує циркуляцію крові, тобто зігріванню організму. Але саме краще це все-таки не спиртні напої, а гарячий теплий чай. Ми почули про те, що більшість викликів стосувалися підвищеної температури, були отруєння алкоголем та взагалі отруєння. Чи часто це фіксуєте і що порадити буковинцям для того, щоб вберегти свій організм? Щоб вберегти свій організм, народна пословиця говорить, все добре в міру. І тому, особливо зараз починається у нас ситуація, коли люди наготували багато їжі на новорічні свята, і починає доїдати те, що вже не є свіжим. І тут вже починаються проблеми з шлунково-кишковим трактом. Так що готуйте в міру, їжте в міру. І знову-таки до свят треба готуватися не тільки животом, але й душею. Тому що свято – це, в першу чергу, духовне. Маємо ще телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. З новим роком вас всіх.
Говоріть, будь ласка. Алло, алло. Відійдіть трошечки від телевізора подалі. Добрий вечір ще раз. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ми у нас чули чутки були, що на Дністрі утонув чоловік на льду. Правда це чи ні? В районі Кельмінця, там Макаровки. Дякую. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ну, будь ласка, чи можете прокоментувати, пане Андрію? Це на новорічні свята. Ну, в цьому році таких випадків нами не зафіксовано. Наш телеглядач попередній говорив про те, що дуже часто рибалки виходять зараз на лід. Якою є ситуація? Чи проводите якісь попереджувальні заходи, чи роздаєте пам'ятки листівки для цих людей? Листівки. Так, так. Нашими фахівцями щорічно з настанням холодної пори року, коли рибалки виходять на лід, ми ходимо і проводимо також інструктажі, роз'яснену роботу проводимо, роздаємо листівки про те, як потрібно себе вести, якщо виникла якась ситуація, коли людина провалилася під лід. Ну, серед основних таких правил, які потрібно дотримуватися, при зимовій рибалці, це ні в якому разі не виходити на лід, коли він є недостатньо товстий. Мінімальна товщина льоду повинна бути 12 см для одиночної рибалки. Для катання на ковзанах 15-17 см. Для групового катання повинно бути не менше 25 см товщини льоду. І якщо вже людина провалилася під лід, то перш за все треба старатися якомога більше захопити от площі того льоду, щоб точка опори була побільшою, площу захватити, і ні в коєму разі не допускати занурення під воду. Бо якщо людина вже зануриться під лід, то вже там вже тяжко буде і вибратися. І коли от основні правила в цій ситуації, виходу з цієї критичної ситуації, це треба грудьми виповзти на лід і по більшу площу захватити цього льоду. І спочатку одну ногу витягнути з води і забратися на лід, потім другу, і в той же бік, звідки людина прийшла, потихеньку рухатися, так як вже той лід був перевірений на міцність, і далі вже дзвонити швидку допомогу. Пане Богдане, яка перша допомога людині, яка провалилася під лід, саме медична? І що потрібно зробити? Після того, як людина з холодної води попала, це в першу чергу знов-таки зігрівання. І, звичайно, симптоматична терапія. Не дай Бог, якщо людина вже наковталася води, це звільнення дихальних шляхів від рідини і шлунково кишкового тракту, тобто проведення реанімаційних заходів, якщо людина їх потребує. Якщо просто людина перебувала в холодній воді, це в першу чергу зігрівання і введення крапельно-теплих зігріваючих розчинів. Зараз на канікулах перебувають школярі, які теж дуже часто гуляють і на водоймах так само. Напередодні новорічних канікул для школярів чернівецьких провели такий собі майстер-клас, що робити на льоду. Прошу відео. Олександр – чотирикласник, вчиться у загальноосвітній школі номер 6, яка знаходиться поруч із озерами. Каже, йому вже доводилося допомагати другові, який падав під кригу. Він стояв біля льда, ставав ногою на льод і провіряв. Потім відійшов, а там була збоку крига, дуже скользька. Він проходив і підскользнувся, і поїхав. Він коли поїхав, він упав на льод і він провалився, він був з портфелем. Портфель він почав просто падати. Я стояв збоку, бо я його однокласник, я трохи відійшов. Я спускався вниз, а бачу, там Даніел просто тонеть. Я беру, даю йому руку, а він не достає. Прийшлось виходити на мост, давати йому руку. Я його достав і сказав, що він йшов додому. І так я його врятував. Як діяти у разі надзвичайної ситуації на льоду, відтепер знають і інші учні. Для них рятувальники провели спеціальне навчання. Спочатку теоретична частина, далі практична – на вулиці.
В цей час перед зимовими канікулами ми разом з рятувальниками провели невеличкий урок-практикум для учнів, на якому розповіли про правила поведінки на кризі, як рятувати людей у разі потраплення людини під кригу, як надавати першу медичну та лікарську допомогу. Сподіваюся, їхні знання, які вони учнів, які здобули під час такого року, їм знадобляться тільки в профілактиці, але не на справжньому в реальному житті. Не можна ходити по синім ділянкам, тому що там може бути пройма води, там може бути воздух, там може бути тонкий слой льда. Ще треба перевіряти завжди лід, тому що можна стати і провалитися. Якщо ти сам провалився, треба звати допомогу або питатися саму вилізти. Коли є на льду там пузирки такі білі, то не можна там ходити, тому що провалишся у воду. І там воно дуже тоненьке лід. І якщо ти утопився, тоді треба розвинути отак руки і тримати, і помалу-помалу вилізати. Взяти довгу палку і помалу-помалу витягати людину з води. І потім брати рушники, обтирати, щоб або покликати людей на допомогу. Рятувальники ж зазначають, нині крига на водоймах не стійка через перепади температури повітря, тому на лід виходити не варто. У разі ж, якщо ви вже опинилися на ньому, уникайте небезпечних ділянок. Це очерет, промивки, тріщини та ділянки, яких особливо треба остерігатися та обходити стороною. Особливу увагу нагадали дітям, що вихід на кригу поодинці та без догляду дорослих суворо забороняється. Безпечною для людини є крига товщиною не менше 12-15 сантиметрів, а міцним вважається лід, що має синій чи зелений відтінок. Однак навіть за таких умов не радять дітям на нього виходити самим, лише у супроводі дорослих. Ви дивитеся телевізійну студію А3 в ефірі телеканалу Буковина. Сьогодні говоримо про правопорушення та надзвичайні ситуації у період новорічних та різдвяних свят. Ми щойно переглянули відеосюжет про те, як навчають дітей поводитися на льоду. Наскільки взагалі дієвими є заходи, саме попереджувальні, пане Андрій? Ну, вони дуже дієві, як показує практика. Ми ці заходи проводимо щорічно. І вони дають результат. Коли дитина чи дорослий вже усвідомлює про небезпеку, коли показуються плакати, коли вручаються листівки, коли говориться про ту можливу небезпеку, коли застерігається людина, вона тоді вже починає розуміти, і таких випадків стає вже менше. Пане Святославе, чи працюватимуть гарячі телефонні лінії під час різдвяних свят у Чернівцях і на Буковині загалом, куди люди можуть повідомляти інформацію про правопорушення, а також, можливо, про якісь небезпечні західки? Так, у нас працює цілодобова гаряча лінія, це 102. В будь-який момент працює кілька операторів, тобто завжди кожен охоче зможе дозвонитися. Ну і користуючись нагодою, хотів би закликати всіх всі свята і в подальшому дотримуватись загальноприйнятих норм поведінки, культури вживання алкоголю, дотримуватись правил дорожнього руху та дотримуватись громадського порядку, а також не залишати свої речі без нагляду, аби не стати жертвами крадіїв. Дуже часто у час новорічних канікул виїжджають із міста і залишають оселі без нагляду. Що можете порадити, аби уберегтися від крадіїв? Найдієвіший захід – це скористатись послугами Державної служби охорони. Але якщо не це? А якщо немає, то не залишати помешкання відкритими та надійно зачиняти на всі наявні замки. Не залишати квартирки відкритими, вікна. Так, і не повідомляти нікого про те, що виїжджає сім'я на тривалий час для відпочинку. Я дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. На жаль, час нашої програми вичерпано. Телеглядачам дякуємо за те, що були разом із нами. Залишайтеся з телеканалом Буковина і надалі. До побачення.